Вітаю. Іду повз йолки, ялини чи ялиця. І вона гудить. Звідси видно, що літають якісь мухи, типу джмелі. Зараз такий період, що квітне акація. Я тут не знайду акацію. Ну, рясно квітне, зараз іде взяток з акації, але тим не менш йолка гудить. Так само, наче там вулик. Може там рій сидить, але я не думаю, що то рій. Якщо хто знає, що це таке, напишіть мені, будь ласка. Бо аж самому цікаво, що воно таке. Ялина нещодавно розпускається, може вона цвіте і виділяє пилок. Може за пилком, але пилок в природі є. Квітне бузина, калина. Ні, калина відцвілася вже. Почала квітнути. Ожина. Тобто пилок в природі має бути. Але тим не менше, може падяка. І такий гул стоїть. Цікавий. Роя я ніде не бачив. Таке явище незрозуміле для мене. Зараз повторюю пік цвітіння акації. Бджола на акації є. Після вчорашнього холодного дня і вітряного дня зараз якраз таки цвіте акація і виділяє. І запах стоїть такий запоморочливий. Класичної акації. Ну, якось так. Пишіть.